Оплесками зустрічають та оплесками проводжають. Студенти-художники з України, Білорусі, Польщі та Угорщини дочекалися фіналу конкурсу «Срібний мольберт». Деякі з них отримують по декілька відзнак від різних партнерів конкурсу та в різних номінаціях. Серед призів і участь у виставці в столиці і друк робіт у провідних українських виданнях. А окрім цього, кожен із конкурсантів отримує обов'язкові призи від «Срібного мольберту». До цього успіху учасники йшли цілих 6 днів. І вже з першого дня вони між собою потоваришували. Треба все ж таки спілкуватися між художниками. Да, є конкуренція, але є якась, знаєте, творча дружба. Здружилася навіть з тими, хто їде з Харкова, тому що деякі були з різних курсів, і я багатьох не знала, але ми тут вже здружились. І вже в потязі ми здружилися з Києва з хлопцями та дівчатами, та також там із Дніпра. А найперше, що хотілося побачити, це Ужгород та місцеві галереї. Ми дуже часто їздимо на етюди, і такий пейзажний жанр мені достатньо близок. Хотілося б побачити город, побувати, я знаю, в музеї ми будемо, в художественних галереях. Вот. Ну, хочеться віддохнути і творчески виразити себе. І вже на другий день перебування в головному місті Закарпаття очікування учасників здійснюється. Вони знайомляться та водночас придивляються, де ж зможуть розмістити свого мольберта. Олена – учасниця конкурсу з Києва. Каже, Ужгород вражає. Тому досі не вирішила, який краєвид розмістити на своєму полотні. Ну, звісно, на те, що я поклала око, але ще не вирішила, що точно буду малювати. Скрізь є пейзаж, його не вміти помічати. Одним із приємних та неочікуваних сюрпризів стало знайомство з творами та із самим відомим закарпатським художником Володимиром Микитою. Дуже багато якихось ярких робіт. Інтересно порівняти різні пейзажні школи, різні просто живописні школи. Просто ознайомитися з творчеством, тих, хто там ще не бачив, ще вживу познайомитися, пообщатися з художниками. Це теж вдохновляє і створює таку атмосферу і настроєння, щоб теж щось таке створювати. Сам митець, звісно ж, як і художник, як учасник журі конкурсу, дає настанови та поради молодим талантам. Я би хотів донести до них, що цінити треба і академічний спосіб творчості, соціальний. Хотілося, щоб вони і в новому напрямку якусь мали таку фундамент, розумієте, переходу. І таким закономірним переходом від академізму до модерного. Після таких вражаючих емоцій учасники приступають до першого етапу конкурсу. Їх всього 3 і відкриває змагання міський пейзаж. Передавати історичний дух Ужгорода з його величною архітектурою на полотно готується молодий художник з Будапешта Герго Банкуті. Він тут вперше, але за лічені дні вже встиг надихнутися міськими пейзажами. Я не впевнений, що саме я буду малювати і де саме, але вже маю декілька ідей. На роботу у нас всього 6 годин, тому доводиться швидко шукати цікаві місця. А їх у вас багато. Мені особисто дуже сподобалась архітектура міста з його маленькими та старими будинками. Але не архітектурою єдиною. Кольоровою гамою та лініями в абстракції художники перенесуть на картину «Ужгород експресивний». У кожному мазку пензля побільше живих емоцій та яскравих тонів. Яскраві кольори, також лінії можуть бути, все, що завгодно. Цікавим фактом саме цього етапу є те, що конкурсанти мають змогу малювати не лише в Ужгороді, а й в Хусті. Наші студенти жеребкуванням для себе зрозуміють, де ж все-таки вони будуть малювати свій перший конкурсний день. Це буде місто Ужгород чи все ж таки місто Хуст. Тому діти, студенти наші діляться на 2 групи і малюють міський пейзаж в різних містах. Потім ми звозимо їх знову ж таки в Ужгород і вже імпровізацію і портрет вони всі разом у
50 чоловік малюють разом в місті Ужгород. До списку несподіванок та змін конкурсу можна віднести і другий етап. Якщо попередні рази учасники малювали портрети з натури, то на цей раз вони отримали дзеркала і завдання намалювати автопортрети. Передати власні емоції, риси характеру і, власне, свій образ за допомогою мистецтва зовсім не важко, зізнається художник з Ужгорода. Тарас каже, хто ж, як не ми самі, знаємо себе як найкраще. Важливо, в першу чергу, і технічне виконання, і манера, і знайти образ. Кожен дуже добре себе знає і малює. Тому, думаю, легко. Впевнено та з академічними штрихами на полотно переносить власне відображення конкурсантка срібного мольберту Євгенія. Мовляв, окрім свого таланту, важливо показати майстерність своєї школи мистецтв. Мені кажется, данные конкурсы есть смысл устраивать для того, чтобы ознакомиться с разными школами разных регионов. Я стремлюсь к некой свободе в живописи, то есть как академизм, но более свободный. Таким чином, Закарпатський краєзнавчий музей на один день став своєрідною галереєю. Тут можна не лише побачити, а й почути шурхіт того, як працюють молоді художники. Роботи всі різні за стилем та технікою виконання. Хоч завдання одне, але кожен митець шукає свій особливий стиль. Тому й не дивно, що часто-густо художники надихаються не лише власною манерою, а й природою. Це природа, тут, в принципі, зараз все таке у колориті певному, тому він і проявляється. Без мистецького духу не залишився осторонь і вестибюль Закарпатської облдержадміністрації. Саме тут учасники мали змогу вразити та здивувати журі срібного мольберту. Необмежені ні в жанрі, ні в стилі юні таланти на тему імпровізація можуть повністю проявити себе та свій політ фантазії. Це буде така абстракція, я буду використовувати трафарети. І конкурс настільки розкриває тебе, настільки дозволяє тобі працювати з натхненням, настільки тобі дарує позитиву багато. І така організація, і такі завдання просто супер. Поки художники малюють, відвідувачі оцінюють роботи. Зокрема, пані Ема Левацька, член Закарпатської національної спілки художників України, розповідає, проглянула роботи і вкотре переконалася – Україна – країна мистецтва. Водночас висловлює свою подяку організаторам конкурсу «Срібний мольберт», адже художниця, як ніхто інший, знає, наскільки молодим митцям потрібна подібного роду підтримка. Я дуже вітаю всіх учасників і велика вдячність організаторам, тому що це дуже потрібно, особливо для нас, для Закарпатської області. Це ж воно притягує людей. А в цьому році, якщо я не помиляюсь, є і з-за кордону поприїжджали до нас. Оце ж він отримав статус міжнародного, а це вже про щось говорить. Свої враження після всіх етапів конкурсу розповідають і сам засновник та співорганізатор «Срібного мольберту» Роберт Бровді та член журі Віктор Сидоренко. Третій «Срібний мольберт» відбувся якісно, відбувся на якісному рівні, відбувся у гарній атмосфері і відбувся з якісними результатами. Відбулася чудова сесія з трьох конкурсних днів, всі конкурси виконані. Членами поважного журі, вони про це розкажуть. Але наша головна мета як організаторів, вона реалізована. Учасник цього журі перший раз, і я чув від тих людей, що брали участь. І мені сказали, що це найбільш підготовлені, найбільш якісні з точки професійної початку. І я пропонувався цим. Вже під час представлення всіх робіт учасників високу оцінку майстерності студентів-художників відзначає і майстер пензля Борис Кузьма, для якого третій срібний мольберт суттєво виріс. Він став цікавішим та різноманітнішим. Цього разу беруть участь молодь із-за кордону, це раз. По-друге, скоріше всього, поставлена була задача, більш вільна тема, для того, щоб проявити себе у творчості. Тому
На мій погляд, загальне враження складає про те, що пішов крок вперед. Всього конкурс передбачає 9 обов'язкових номінацій. Однак найвищою ж відзнакою є гран-прі від засновників та організаторів Brovdi Art. Троє переможців їдуть до Парижа, Риму та Більбао знайомитися з місцевим колоритом, галереями та просто надихатися. Це дуже хвилююче для нас, тому що це нагорода для лауреата, який дійсно вартий цієї нагороди. Не знаю, ми вибирали і разом з Робертом зупинилися біля цієї роботи, тому вона дійсно варта. І лауреатом гран-прі стає Сироткіна Вероніка. Номер другий. Один із переможців гран-прі не приховує радості та каже, що призом дуже задоволений. Ми об'являємо гран-прі містеру Ніклаха Ігор. Ніклаха Ігор, номер роботи 39. Ігор, ми тебе вітаємо. Приз, так, звісно, подобається. Я потроху усвідомлюю, що мені відстоїть там поїздка до Риму, це дуже круто. Насправді я не знаю, що саме допомогло перемогти. Мабуть, маю трохи досвіду у самому пейзажі, такому трохи стилізованому, бо кожну неділю у мене така традиція, я вибираюся малювати. Не меншим переможцем є наш гість з Угорщини Герго Банкуті. Хлопець, можна сказати, зірвав джекпот. А це не багато, не мало, цілих 5 нагород. Їде до рідного Будапешта з купою приємних емоцій та вдячністю. На згадку про неймовірні емоції та враження від участі в срібному мольберті, окрім, звісно, подарунків, будуть і світлини. Спільне фото організаторів, журі та й самих конкурсантів на завершення мистецького марафону.